14 та 15 грудня юні грації відділення художньої гімнастики комплексної дитячо-юнацької спортивної школи напередодні новорічних свят провели внутрішні змагання із дотриманням усіх карантинних вимог. Це не лише дало змогу гімнасткам оцінити, а чого ж саме вони навчилися за перше півріччя, для декого з них це були дебютні, нехай і на місцевому рівні, та все ж змагання. Адже в період карантину більшість змагань на виїзді було відмінено. Та все ж і в дні вимушеного відпочинку юні спортсменки продовжували тренування. Щоправда, довелося прилаштовуватися до нових умов. Ну, этот год у нас був почти не виїзний. Ми все время были здесь. Максимум, куда мы смогли съездить, это Киевская область, Черниговская область, соревнования в городе Чернигове, и провели свои соревнования в городе Славутич. По разрядам у нас детки смогли выполнить кандидата в мастера спорта, это Максименко Маша. Второй разряд выполнила Верхолетова Эмилия. Много деток выполнила третий разряд, ну и маленький, самый юный гимнаст получили. Тренировки у нас проходили в этом году через Zoom-платформу онлайн. Это было сложно, потому что дети не привыкли к такому формату, но мы что-то досмогли подучить, то есть мы старались всегда быть и держать себя в форме. Не дивлячись на пессимистичный настрій та гостру нестачу втраченого через карантин часу для тренувань, у відділення гімнастики є привід для радощів. Нового вигляду набули стіни ФОКу, прикрашені яскравими тематичними банерами. У нас змінення в нашому ФОКі. Світлана Воронцова виграла грант. І, виходить, нам вдалося, немножечко відтягнулася з карантину, але все ж у нас з'явились банера на стінах з двох сторон ФОКа. І ще центральний буде, і запідістальний для соревновань. Вийшло дуже красиво, стильно, прям як... Я не знаю, в ФОКах олимпийских сборных и где-то больших команд. Очень приятно здесь находиться. Также у нас обновились ковры. Это благодаря Алфимовой Татьяне. Спортивная школа нам предоставила новые гимнастические маты. То есть у нас ФОК обновляется, красивеет. Нам это очень приятно, что столько внимания. Нелегким цей рік видався для гімнасток ще й через те, що повністю оновився тренерський склад. І якщо малеші було простіше прилаштовуватися до змін, то старшим групам довелося певний період звикати. Пройшла зміна кадрів, я стала тренером тут, потім до нас... После лета, по-моему, добавили хореографа. Анна Савран была, сейчас рыбалка. Вот, и сейчас также у нас в помощь это тренер Яровая Яна Сергеевна, но она работает от спортивного клуба «Славджим». Вот. Также, да, мы очень нуждаемся в тренерах, очень рады, готовы работать с молодым и перспективным человеком, потому что детей очень много, групп очень много, условия прекрасные, потому очень ждем. Наостанок ще декілька слів скажемо про внутрішні змагання. Кожна з дівчат отримала омріяну медаль. Місця, звичайно ж, у всіх різні. Та все ж особливо важливим це є для починаючих спортсменок, що отримують стимул для подальших занять спортом. До того ж, більшість спортсменок отримали посвідчення юних гімнасток. Хтось отримав новий розряд, а на когось чекали перші виступи з предметом. Позитивно й те, що до роботи у відділення залучили хореографа. А відтак показові виступи гімнасток стали ще більш професійними та видовищними. Дівчат залюбки запрошують на міські заходи, які хоч якось компенсують відсутність змагань. У новий рік відділення гімнастики впевнено крокує з оптимізмом і надіями на краще.